Привіт! Знайомтеся, а це легендарний Лінкольн Континенталь 1964 року народження. Деякі автомобілі самі по собі вважаються знаковими. Вони стають символами епохи та займають належне їм місце в гаражах колекціонерів. А якщо така машина потрапляє у власність відомої особи, вона відразу стає раритетом, незалежно від її вартості. Один із цікавих прикладів – кабріолет Lincoln Continental 1964 року випуску, який залишився після 36-го президента США Джонсона. Ні, це не цей чорнявий. У Джонсона був білий, але точно такий самий. Цей чорнявий – це його, можна сказати, рідний брат. А ось це, власне, і є президентський Лінкольн. Найдивовижніше, що ставши згодом знаменитістю, Лінкольн Континенталь міг би так і не з'явитися на світ. На той момент компанія переживала величезні фінансові труднощі, а попередня модель взагалі виявилася провальною. І тому було вирішено звузити модельний ряд до однієї машини. Але вона мала стати ідеальним втіленням кожного водія. Материнське підприємство Ford дозволило використовувати усі свої ресурси. Тому спеціалісти Лінкольна, трішечки помнявшись, трішечки посумнівавшись, підзапозичили дизайн у Ford Thunderbird, який мав зійти з конвеєра у 1961 році. Вони його трішечки переробили та переобладнали у чотирьохдверний седан та кабріолет. Так і народився на світ знаменитий люксовий Lincoln Continental 4-го покоління. Його головна риса – це зовнішній вигляд без віку. Дизайнери приклали масу зусиль, щоб цей автомобіль залишався актуальним у найближче десятиліття. Але вони явно перестаралися. Навіть зараз Lincoln Continental залишається автомобілем, на який з захватом та заздрістю дивляться як перехожі, так і водії. Саме такий автомобіль і придбав в свій час Ліндон Джонсон, уже будучи президентом Сполучених Штатів. До речі, зараз ви бачите саме той автомобіль, автомобіль Джонсона. Новенький кабріолет Lincoln Continental він купив в компанії LBG Company, яка розташована у місті Остін, штат Техас. Після чого машинка відправилася на його ранчо. Continental під час виробництва отримав декілька цікавих оновлень. Його колесну базу подовжили до 320 см. Встановили на нього змінену хромовану решітку радіатора, кришку бензобака перенесли та змінили кришку багажника. Також в комплектацію входили складний м'який шкіряний верх з електроприводом, хромовані бампери та задні двері, що відкривалися взад. А також хромовані молдинги по бокам та навколо вікон. А на двері повісили зйомний напис на магніті, в якому повідомлялось, що цей автомобіль належить президенту Джонсону. З заводу Lincoln вийшов пофарбований у білосніжний колір. Салон та дверні панелі були обтягнуті шкірою білого кольору. Також у комплектацію війшли гідропідсилювач руля, сидіння з електроприводом, кондиціонер, складні підлокотники, дверні замки з вакуумним приводом та електропідйомники і радіо. Під капотом кабріолету знаходився здоровенний 7-літровий двигун V8 потужністю 300 кінських сил з максимальним крутним моментом 631 ньютонів на метр, що працював на триступінчатому автоматі. І так, як кожна людина має свою долю, так само свою долю має і кожен автомобіль. Так і цей білий Lincoln Continental був виставлений на продажу з пробігом 25 749 миль.
з яких лише 80 добавив продавець. Він ним не користувався, тримав в гаражі. Як він до нього потрапив, невідомо. Відомо лише те, що після сходу з конвеєру його один раз перефарбовували. Салон також реставровували, але невідомо, чи перетягували шкіру, чи залишилася, як то кажуть, рідна. Раритетний автомобіль було продано 16 листопада 2022 року за 172 тисячі доларів. А його чорнявий братик залишається стояти у місті Нью-Йорк, в аеропорту імені Джона Кеннеді. Тут, на стоянці біля готелю TVI, є дуже багато усіляких раритетних автомобілів. Ну а цей тут стоїть, мабуть, не випадково. Адже саме у кабріолеті Lincoln Continental у 1963 році було застрелено Джона Фіцджеральда Кеннеді, ім'я якого і носить аеропорт Нью-Йорка. Правда, це був парадний кабріолет-лімузин, виготовлений по спеціальному замовленню, але все ж таки це був Lincoln Continental. Після вбивства Джона Кеннеді лімузин повернули назад до ательє Гес і Ейзенхарт, де його відремонтували та оснастили бронею та фіксованим дахом. Після чого у якості броньовика ця машина ще пропрацювала на президентській службі аж до 1978 року. До речі, на цьому фото біля лімузина знаходяться три президенти різних років – Кеннеді, Джонсон та Ніксон. Кодове ім'я цього лімузину було SS-100X. І ось, відслуживши свою службу, у 1978 році при 39-му президенті Джиммі Картеру цей лімузин відправився в музей Генрі Форда, де він знаходиться і нині. А це місто Дірборн, штат Мічиган. Але це ще не все, що пов'язано саме із цим автомобілем. І так, як я розказував за автомобіль президента Джонсона, який був проданий з аукціонних торгів за 172 тисячі доларів, то одні лише номерні знаки з цього автомобіля були продані за 100 тисяч доларів. Ось так автомобіль, попередній модельний ряд якого був провальним та збитковим, став легендарним символом своєї епохи. Саме ця генерація Continental має величезну шану серед колекціонерів і також мала появу в багатьох кінокартинах, таких як «Голдфінгер», «Матриця», «Останній кіногерой», «Каліфорнія», «Людина-павук 2», «Хапай та тікай», «Звіринець», «Інспектор Гаджет» і багатьох-багатьох інших також вона з'являлася в масі телесеріалів. У таких як «Вегас», «Антураж», «Живий за викликом», «Зелені простори» і т.д. У 1969 році четверта генерація «Континенталь» увійшла в останній рік виробництва. «Лінкольн» додав відносно мало змін, за винятком необхідних підголовників. А далі були нові моделі, можливо, не такі славетні, хоча як знати. А для того, щоб знати, обов'язково підпишіться на мій канал. Наступним Лінкольном буде ось такий. Це Lincoln Town Car у версії Signature. Це покращена комплектація. Кому цікаво, не пропустіть. А я на сам кінець хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок миру. Вірте в Бога. Вірте в наші Збройні Сили. Вірте у власні сили. Поменше нам розчарувань та побільше оптимізму. Усім усього найкращого. Бувайте здорові. Та до зустрічі!